В Україні планують створити завод з обслуговування засобів протиповітряної оборони. Про це заявив генеральний директор «Рейнметаль» Армін Папертер. Повідомляється, що будівництво розпочнеться за 1-2 роки. На підприємстві зможуть ремонтувати зенітні системи, які Німеччина передала Україні. Це IRIS-T, SL Skynex, 30 Gepard. Також повідомили в «Рейнметаль», що 40 заявлених БМП «Мардер» до вересня будуть поставлені в Україну. Ну, а пауза у постачанні допомоги Україні не була корисною. Ситуація на фронті складна і викликає занепокоєння. Позицію Пентагону під час брифінгу озвучив речник Патрік Райдер. Як ви чули, міністр Остін та інші кажуть, що ми дуже наполегливо працюємо, щоб якнайшвидше доставити допомогу в Україну. Знову ж таки, зараз в Україні складна ситуація на полі бою. Пауза у наданні допомоги Україні від США не була корисною, попри те, що є й інші партнери, які допомагають. Росіяни скористалися ситуацією на полі бою і намагаються просуватися вперед. Це викликає занепокоєння. Якими поступовими вони не були, це безперечно викликає занепокоєння. І ми збираємося продовжувати тісно співпрацювати з Україною та нашими міжнародними союзниками та партнерами, щоб отримати їм необхідну безпекову допомогу. Ну, це, звісно, пан Райдер відкрив Америку, заявивши, що пауза не була корисною у постачанні допомоги. Зараз доєднуємо Олександра Мусієнка до розмови. Це керівник Центру військово-правових досліджень. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре. Доброго ранку. Вітаю. А пауза ця подолана вже? Ну, от ми просто чуємо так про один пакет допомоги, про анонсований ще один пакет допомоги від Сполучених Штатів, про пакет допомоги там від Німеччини. Але чути про пакет допомоги і використовувати вже цей пакет допомоги, це ж ну, трохи різне. От чи це ще одна пауза, яка теж не буде корисною? Так. Ну, справа в тому, що це вже подолано, безумовно, тому що тенденції позитивні, вони намітилися, як би там не було, бо пакети виділяються, а зброя їде. Просто треба розуміти, що є певні складнощі, які іноді виникають в логістиці, затримка, яка є і відбувається з боку Заходу, що впливає, в принципі, на ситуацію на фронті так само. Ну, от те, що ми бачимо, наприклад, і наступ російських військ на Харківщині, очевидно, що ворог моніторить ситуацію і думає, що є вікно можливостей для них, поки ця допомога ще в повному обсязі, в тих об'ємах, які потрібно, не доїхала. Разом з тим, ну і це впливає реально на ситуацію на фронті. Тобто наслідки того, що була пауза, доволі суттєва 5-6 місяців, коли ми не отримували від Сполучених Штатів достатньо серйозних пакетів допомоги, як це було раніше, ми зараз її відчуваємо і зараз. Ну, тобто вона є і зараз. Те, що відбувається на Харківщині, зокрема, це теж наслідки, і те, що ворог наступає, і поки що його наступ не зупинений, тому що не вистачає ще сили засобів для того, щоб їй вдається в знаки виснаженість окремих українських підрозділів саме в ситуації зі зброєю. Тому що я тут хочу нагадати, що ви бачите, як дуже цікаво, коли нам західні партнери, я це помітив, і сам, коли спілкуюся з дипломатами або з експертами, вони завжди починають розмову із того, як у вас іде мобілізація. Скільки людей ще буде там і так далі, чому не пришується, чому там не прискорюється, чому і так далі. Тобто це постійно лунає. Вони запитують, на що є контраргумент. А скажіть, будь ласка, сформувати нові бригади, про які говорив командувач сухопутних військ України, генерал-лейтенант Павлюк в інтерв'ю для The Economist, їх же ж потрібно, крім того, щоб укомплектувати людьми, а це наше завдання, зрозуміло, так їх потрібно укомплектувати зброєю. Так от це ваше завдання, наших партнерів, зокрема, щоб не виникло так, що окей, це все триває, мобілізація триває, але тоді ж потрібна і зброя. І ось тут не має бути, скажімо так, знаєте, подвійних стандартів, коли, мовляв, і допомога не надходила, але і Україна мала зробити щось більше. Ми не могли зробити більше, ніж зроблено було. Тому що зроблено було дуже багато, насправді, і те, що зараз тримаються українські війська, і те, що зараз використовують зброю, яка є, сили і засоби, фактично намагаючись її розділити, і щоб забезпечити потреби фронту, це вже, я вам скажу, велике досягнення. В цих умовах, які зараз є, це велике досягнення, те, як українським силам вдається стримувати ворога, попри те, що у ворога є тактичні успіхи. А чому так? Тому що все ще відчувається брак і нестача певних видів озброєння, сил і засобів.
що і призводить до таких ситуацій, які ми бачимо. Взагалі, у мене складається враження, що, знаєте, ситуація, чи коли загострюється момент якийсь, от, на жаль, немає заходів превентивних наперед. Тому що коли загострюється вже ситуація, коли Росія в наступі з жовтня 23-го року, коли важкі кровопролитні бої, вони захопили Авдіївку, дещо просунулись, зараз Харківщина, можливі атаки на Сумщину, про що ми чуємо. Тоді починають включатися західні партнери активніше. І от ми зараз чуємо про додаткові системи Петріот, про допомоги, про 2 мільярди, які під час візиту до України оголосив держсекретар Блінкен. Зараз, знову ж таки, новий пакет, ще один пакет екстреної допомоги від США планується. Але це тоді, коли відбувається щось екстрене безпосередньо. А коли потрібно превентивно планувати, ну, подекуди воно дається важче, тому що є затримки. От така ситуація, що можна сказати з допомогою. І загалом, ну, розумієте, ми знову ж таки підходимо до тієї ситуації, що в якийсь момент уже зброї може бути недостатньо, а потрібно буде реалізовувати оту ідею, про яку говорив французький президент Макрон, і війська відправляти. Хоча б на захід України, західні області і центральні області для виконання певних функцій і завдань, які це вже деталізація цього питання. Ну, ось така ситуація. Але разом з тим, узагальнюючи, скажу, що все ж таки пакети пішли, і ситуація з забезпеченням деяких підрозділів і артилерії, вона покращується, ну, принаймні, в контексті засобів артилерійського вогню. Пане Олександре, під час вашої відповіді почали червоніти ряд областей, буквально одна за одною. Пов'язано це із загрозою застосування балістичного озброєння зі Сходу, про що повідомляють повітряні сили Збройних сил України і попереджають про те, що не варто ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Отже, Київська область і місто Київ зараз повітряна тривога, Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Полтавська, Чернігівська, Сумська та Харківська області також мають червоний колір. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. І, пане Олександре, от щодо Сумської, до речі, Харківської області, хотів би вас перепитати, ви теж звернули увагу на те, що там якраз така, знаєте, намагаються створити російські окупанти паніку. І, ну, зокрема, центр протидії дезінформації, керівник пан Коваленко повідомляв про те, що паніка може бути викликана намаганням посадити Україну за там стіл переговорів, в принципі, для того, щоб провести там, мусувати цю тему, просувати переговори, ті, які вигідні Росії. Чи може це бути пов'язаним, ну, по-перше, про які переговори мова, тому що про них офіційно ж не йдеться ніде. І чи може це бути пов'язаним з дводенним візитом Путіна до Китаю? От зараз якраз вся ця істерія, яку намагаються посилювати російські окупанти. Ні, ну дивіться, істерія істерією — це нагнітання ситуації, присутнє будь-якій наступальній кампанії, яку проводить ворог. Це неодмінно супроводжується інформаційно-психологічними операціями. Разом з тим є певні загрози, про які відомо і які ніхто не відкидає, і ризики, які існують. Саме тому і президент України Володимир Зеленський скасував, як відомо, робочі поїздки і візити, щоб тримати ситуацію на пульсі і контролювати, що відбувається. Як і головнокомандувач Збройних сил, який перебуває у найгарячіших точках зараз, де тривають бої. Тобто, я скажу так, що панікувати не потрібно. Потрібно реально і адекватно оцінювати виклики, загрози, які є. Вони на сьогоднішній день ще зберігаються для Харківщини, тому що попри те, що українським військам вдається стабілізовувати ситуацію, і тут не треба дійсно панікувати. Не виключено, що ворог може спробувати поширити свій наступ на Харківщині ще на одному-двох напрямках, або на Сумщині фактично. Тобто такі сценарії, вони ще в повній мірі не, скажімо так, не зняті з порядку денного ворогом. Тому що всі війська, які є, всі війська, підкреслюю, які зараз є у групуванні «Сєвєри», там Ленінградського військового округу і так далі, вони в бойових діях ще не задіяні. Велика кількість їх є, але ще певно вони зберігають групу. Тобто, ну, скажімо так, активізація ще цих бойових дій можлива. Тому і наші сили готуються, тому іде, скажімо так, і попередження, відверта розмова і обговорення всіх викликів і загроз, які існують.
не перебільшуючи їх, не применшуючи, а говорячи, як є. Що стосується візиту Путіна до Китаю, ну ясно, я би зараз сказав так, що візит Путіна до Китаю, його інтерв'ю Сіньхуа про те, що він підтримує китайський план, це намагання перебити ось цей наратив і контекст дуже важливої зустрічі з української формули миру в Швейцарії. Їм дуже це допікає, тому що підтримати і обговорювати український план приїде велика кількість держав. Ну, а це продемонструє, що Росія досі в ізоляції. Ну, для того, щоб не перебувати в ізоляції, їм треба заручитись підтримкою когось, наприклад, Китаю. А Китай підтримує перемир'я по лінії фронту. І звідси відповідь на ваше запитання, що чи хоче Росія таким чином чогось досягти, і Путін на тлі візиту хоче, тому що вони дійсно хочуть натиснути, і Путін цього не приховує, що вони хочуть якомога далі просунутися, щоб, як говорив Путін, завоювати, не приховуючи неоімперські амбіції, агресивні, завоювати якомога більше територій, а тоді нав'язувати умови на перемовини. Чому вони так поспішають? Тому що розуміють, що ситуація може змінитися через місяць, два, три, коли більші обсяги зброї будуть надходити в Україну, цей наступ буде остаточно зупинений, ворог понесе втрати і може навіть втратити ще й по ті території, які вони фактично окупували. Тобто українські сили ще їх відтіснять з певних меж територій, і тоді вже Україна буде виглядати з позиції більш сильного на перемовини. Ну, вони не хочуть цього допустити і поспішають якомога швидше зафіксувати певний стан для того, щоб потім дійсно це використовувати, в тому числі як тиск, і в тому числі для того, аби зафіксувати певні позиції, щоб, ну, ви бачите, зараз різні публікації в медіа з'являються про те, що там припинення вогню, писали «Нью-Йорк Таймс» і так далі. Ну, от в цьому сенсі Росія і намагається. Бачите, дивіться, я би сказав так, що багато в чому паніка виникає на Заході. У мене таке складається враження, тому що як тільки щось таке відбувається, як тільки Росія десь поширює наступ або десь активізується, одразу дістають на Заході із шухляд, знаєте, які припали там пилом, плани про, там, наприклад, корейський сценарій чи ще щось, як «Нью-Йорк Таймс» написала. І Путін це розуміє. Путін же ж це бачить, що йому варто десь натиснути, десь почати дії, навіть мати незначні тактичні успіхи, і вже є реакція. Тому він намагається цим користатися. Тут повітряні сили повідомляють, Полтавщина, особливо уважно, ракети зі сходу рухаються у вашому напрямку. Не знімайте роботу сил протиповітряної оборони, знаходьтесь в укриттях цивільного захисту. Тривога продовжує лунати у низці областей, пов'язана вона з застосуванням балістики. Пане Олександре, я про спроможності ворога і наші можливості їх зменшити. Ця інформація поки що не офіційна, оскільки немає підтвердження ні від Генерального штабу, ні від Страткому. Чекаємо від них роз'яснення. Я про Бельбек і сьогоднішні нічні каміння з неба, так, які попадали тут. Партизанський рух теж повідомляє, що під час ударів по аеродрому було уражено склад з ракетами для МІГів, для Су-27 і Су-30, якими обстрілюють нашу Україну. І, типу, на цьому складі саме більшість ракет, мовляв, таки зберігали. Ще раз підкреслюю, інформація від партизанського руху, ми чекаємо офіційних повідомлень. Але тим не менш, змоделювати і стеоретизувати, пане Олександре, ми можемо. В теорії, мінус найбільший склад з ракетами, які використовують для обстрілів наших територій, це що для ворога? Це наскільки суттєва втрата, тактична чи стратегічна? А це, до речі, було, це ще було втрата складу, це була вчора. Під час вчорашньої атаки. Сьогодні ще одна була просто атака вночі. Атака, так. Ще одна атака, ще ми чекаємо результатів, які там будуть, тому що там пожежі були. Тобто, фактично, ну, знищують, добивають Бельбек, можна сказати, як аеродром, як авіаційну базу, змушують ворога звідти піти. Ну, це зменшення спроможностей в будь-якому випадку і зменшення загроз і тиску для саме південних наших областей. А як надовго? Не назавжди, на жаль. Тому що ворог буде шукати можливостей і варіантів, яким чином здійснювати атаки іншими способами. Для того, щоб це було надовше, треба, я вам скажу, що треба. Треба звільнити Крим, розташувати там системи ППО потужні і знищувати авіацію ворога на підльотах. І тоді, як мінімум, авіаційні засоби ураження вони застосовувати точно не зможуть. Я маю на увазі Х-59, там Х-69, і тільки стратегічну авіацію. От, власне кажучи, що потрібно зробити, але
робота по демілітаризації Криму триває. І я думаю, що це не просто елемент, скажімо так, знищення ракети, не просто для зменшення обстрілів. Мені здається, що тут є більш глибокий стратегічний задум того, що на момент, коли Україні вдалося би накопичити сили і перехопити ініціативу, сценарій того, що проведення операції на лівобережжі Херсонщини з розширення плацдарму там, він зберігається. Звідси і Крим як основний логістичний вузол і основне забезпечення окупантів якраз на лівобережжі Херсонщини. Ну, тут розумієте, пане Олександре, ми ж повертаємось тоді до питання паузи, яка не була корисною. Так? А тим часом російські окупанти, наприклад, тягнуть гілку залізничну суходолом до того ж Криму. Це без питання мосту так званого Керченського. От що з цим робити? Ну, відповідно, всі ж розуміють, що треба, ну, як мінімум, суходолом переривати ці постачання і бити по цій гілці. Це всім відомо. Але пауза, яка не є корисною, от як з цим бути? Буквально хвилина в нас на розмірковування. Лівобережжя Херсонщини, вони цим не врятують якраз. А що стосується залізниці, які ведуть, є способи боротьби, тому що є мостові переходи. І Україна в гранітному цього року, на початку року, знищувала міст уже один. Є залізничні вузли, є локомотивні депо. Тобто способи певні боротьби, вони існують насправді. Разом з тим, це не означає, що не треба відмовлятися від ідеї знищення саме Керченського мосту. Він теж відіграє певну функцію. Дякуємо за ці роз'яснення вам, пане Олександре. Олександр Мусієнко, це керівник Центру військово-правових досліджень. Він був на прямому відеозв'язку.